Завдяки співпраці з волонтерами громадської організації «Сталеві мурахи Центр», благодійний фонд «Дню Ренесанс» зміг провести результативний робочий тиждень. Вони передали бус одягу для Херсонської області, дві буржуйки на запорізький напрямок. Черкаська обласна лікарня отримала від них медичне ліжко, підгузки для дорослих, ковдри, захисні костюми для ковідного відділення, вентиляційні трубки, захисні окуляри, простирадла. За всі ці речі та надану допомогу щиро дякують благодійникам зі Сніжної Фінляндії. Уважаємо, друзі! Хочу сказать вам огромное спасибо от всех сотрудников нашей большой областной больницы за предоставленную гуманитарную помощь. Огромное спасибо всем вам, кто смог это собрать. Спасибо всем, кто это все к нам привез. Спасибо, что оказали гуманитарную помощь, помогли в то тяжелое время. Всем вам мира и добра. Не передати словами ті емоції, коли дізнаєшся, що ці пічки зварені учнями, а теплі ковдрочки для українських немовлят зв'язали фінські бабусі. Медсестри відшукали ліжко та ковдри, а підприємець дав бус з причепом, щоб волонтери змогли привезти це в Україну. Прості громадяни далеких фінських міст Куїттенен та Састамала з перших днів війни підтримували і продовжують підтримувати Україну. Вони збирають гроші на паливо та вкрай необхідні речі, самі роблять окупні свічки та пічки, підтримують українців чим можуть. Окрема подяка нашій українській діаспорі у Фінляндії. Чоловіки та жінки, яку більшу частину свого життя прожили за кордоном, мають паспорти іншої країни, але не стоять осторонь біди та всіма силами допомагають батьківщині.